Ось таке у мене сьогодні пиво Крамбахер Хіль. Світлий преміум лагер. Експортний варіант. Якщо ви будете його купувати в Америці або в Австралії, вам повернуть кілька центів за алюмінієву банку. Тут 5% алкоголю, але п'ється легко. Чітка, ненав'язлива гірчинка та дуже приємний післясмак. Гарний золотавий колір, класичне німецьке пиво. Дуже смачне. Рекомендую.